Ну і, друзі, важлива тема, про яку ми теж сьогодні повинні говорити. Вона з таким от присмаком, але тим не менш. Розлита кров перед дверима квартири, свиняча голова на ручці, розбите скло в автомобілі. Так тиснуть на працівників агентства з розшуку і менеджменту активів. Оці ті фотокартки реальні в Києві агентство розмістило на своїй сторінці у Фейсбук. Там поскаржували, що люди, чиї активи правоохоронці арештовують у кримінальних провадженнях і передають в управління АРМА, таким чином вдаються до різноманітних незаконних методів впливу на працівників органу. Їх залякують, їм погрожують і намагаються дискредитувати. І от давайте деталі відносно цього процесу, а він набирає все більше обертів, навіть тому, що парламент сьогодні запустив ще й процедуру приватизації велику, але тим не менш, деталі. А у Володимира Павленка будемо питати, він є заступником голови агентства з розшуку і менеджменту цих активів. Пане Володимире, добрий вечір, дякую, що приєднуєтесь до нас. От ці події останніх днів в засобах масової інформації достатньо активно коментувалися, але от ви з'явилися тепер на екрані. От що то облитий кров'ю під'їзд? Це що означає? Ну, означати це може багато чого. Це трапилося пару днів назад з одним із наших співробітників, керівників. Ну і подібного роду погрози ми чули не перший раз. Втім, вперше це перейшло на рівень ну, якогось реального виконання, скажімо так. Тому вирішили цю інформацію поділитися. Ну, пане Володимире, ну дійсно, у вас в управлінні там і розшуку цих активів є, в них, напевно, є колишні власники, є ті, хто би хотів стати їх власником. Що вони хочуть насправді від вас? Ви ж державні люди, це ж у вас не приватна контора, насправді, що ви от куди хочуть. Звісно, туди... звісно. Да, будь ласка. АРМА – це державний орган, який виконує державну функцію. Ми управляємо арештованими активами і, звісно, що кожного разу, коли ми це робимо, хтось є незадоволений. Або власник незадоволений, або конкуренти, які конкурують за цей актив, незадоволені. Тому ми звикли до різного роду тиску, провокацій. Нас обіцяють то звільнити, то закрити, то замінувати, то посадити. Втім, це будні, до яких ми звикли. Ну, нас... а такого роду речі, які ми показали сьогодні, це ті будні, до яких ми ще не встигли звикнути, втім вже звикаємо. Важливо тут одне, що незалежно від того, що далі будуть вчиняти особи, які хочуть вплинути на нашу політику, у них нічого не вдасться, окрім того, щоб зробити наші дії більш рішучими. Тому АРМА і надалі буде вчиняти те, що робить, діяти в межах закону і в інтересах держави. Пане Володимире, от якщо не державна, це таємниця, звісно, от які є останні розслідування, може комусь там, не знаю, прищемили хвіст, чи хто, з кимось найбільші конфлікти зараз, ну хоча б напрямки там банківські, чи там промислові, от в яких напрямках вам видається, що найбільше муляє ваша робота і ваша присутність взагалі? Ми навряд чи можемо робити такі припущення, тому що нам ніхто не казав, від кого ці вітаннячка. Ми можемо тільки припускати і навряд чи ми можемо це озвучувати. Я думаю, що це не має значення, тому що це жодним чином не впливає на те, що ми робимо. Ну, в принципі, і правоохоронні органи займаються цими речами, там служба безпеки України. Так, звісно, про всі ці випадки правоохоронні органи повідомлені, вони це розслідують, ну, ми постійно в контакті. Взагалі АРМА – це той державний орган, який допомагає правоохоронним органам, тому цього разу правоохоронні органи допомагають нам. Ну, якщо ми говоримо про якісь об'єкти, які є в вашому там тимчасовому управлінні, бо так чи інакше вони повинні бути чи передані, чи продані там за аукціону і так далі, на вашу думку, чого домагаються ті, хто влаштовує ці от показові залякування? І, в принципі, чого вони від вас хочуть, щоб ви там їм віддали назад все за копійки, чи відмовилися і так далі? Від... Я повторюю, ніхто цього не озвучує. Здогадуватись можна про будь-що, але, можливо, вони хочуть нас залякати, але це неможливо. Так, чекайте, а співробітники ваші йдуть на роботу, вони бачать ці ж фотокартки, що і ми? Вони ну, звісно, все одно працюють, не звільняються? Ну, звісно, працюють, не звільняються. Ми розуміємо функцію, яку ми виконуємо. Дякую вам, Володимир Павленко, заступник голови агентства з розшуку і менеджменту активів. Якраз в цей момент в нашій студії ви бачили, як працюють державні люди, в тому числі і з цими речами, за якими вони, знаходячись на державній службі, повинні дбати від імені держави. Ну, сподіваємося, що захистять його.